Блукаючи зоною, ми натрапили на одну галявину, посеред якої догорали вуглинки багаття, в якому знайшов свою смерть один з досвідчених сталкерів. Подолавши усі можливі труднощі, переживши справжнє пекло, він знайшов свій спокій у вогні багаття, яке сам і розпалив. Очевидне самогубство. Навіть записку залишив під своїм набитим хабаром заплічником. Мене більше нічого не тримає в зоні. Такими були його останні слова, записані на обірваному листі зошита. Чи бувало у вас відчуття, що все в сталкері приїлося і немає тих емоцій, що давало перше проходження? Одні й ті самі локації, персонажі, події. Кожного разу усе повторюється. Як казав один персонаж, безумство – це точне повторення однієї й тієї самої дії раз за разом, в надії на зміни. Кожен, хто перепроходив сталкер більше одного разу, чітко розуміє увесь сенс цієї фрази. Вітаємо в аномальному притулку всіх, хто втратив інтерес до трилогії. Сьогодні ми відкриємо щоденник депресії, аби розібратися, чому зрештою зникає бажання повертатися в зону. Як то кажуть, усі проблеми від грошей. Починаючи гру вперше, ти захоплюєшся краєвидами, знайомою атмосферою, все довкола красиво, стильно, молодіжно. Відкриваючи віконце торгівлі зі сталкером або торговцем, коли на рахунку немає грошей, в думках відразу малюється картина того, як ти вже зовсім скоро повернешся з мішком грошей, дачею десь на мальовничому острові та офшорами на Мальті. І найдивовижніше, це дійсно майже так і станеться. Але, відчувши тяжкість гаманця, вже не буде бажання щось придбати. Ти все маєш – круту зброю, найміцніший комбінезон, купу набоїв та аптечок. Усе це спокійно знімається з убитих статистів та знайдених схованок. Гроші просто нікуди дівати, а десь на середині гри вже не будуть зустрічатися навіть торговці. Ну, принаймні в тіні Чорнобилю. Цифри, які позначають валюту, накопичуються, але на них просто не звертаєш уваги. Якщо ви не хочете йти на роботу, а хочете, аби вам гроші так давали, йдіть у зону. Лишень пара днів серед смертельно небезпечних аномалій та злісних покручів, і вас з-під землі дістане податкова служба. Після тіні Чорнобилю розробники планомірно змінювали цей підхід. У поклику Прип'яті торговці є на кожній локації, гроші можна витрачати ще й у механіків, задля ремонту або покращення вже наявної зброї та броні. Якщо ж ви зовсім мажор, то на Скадовську є спритник, який дістане для вас спорядження найвищого гатунку. Проблема непотрібних мільйонів вже набагато менш відчутна. Модмейкери так само не змогли знайти золоту середину. У деяких модифікаціях можна стати доларовим мільйонером, не виходячи з кордону. На думку відразу приходить SRP мод, який був одним із перших глобальних модів на сталкер та конкурував з мастодонтами на кшталт АМК. Якщо продавати торговцям КПК сталкерів, то доволі швидко розбагатієш. Один КПК коштує 3000 рублів, а є вони майже у кожного вбитого вами сталкера, бандита чи військового. Деякі моди залишають оригінальний грошовий баланс, натомість підвищуючи ціну товарів. Тоді виникає ситуація, як у житті, коли заробітна плата в тебе наче й вище прожиткового мінімуму, а закінчується вже через один похід до магазину за хлібом. Або всілякі гардкорні моди, які вигадують велосипеди, роблячи похід до торговця справжнім квестом. При цьому всі моди роблять неспіврозмірні виплати за виконану роботу. Так ми отримуємо квест на похід до невивченої лабораторії, до якого потрібно за власний кошт зібрати екіпірування, а в якості оплати отримати фразу «залежить від того, що звідти дістанеш». Утім, гроші – це ще півбіди. А от проблема однотипності у грі прямо кидається в очі вже десь на третьому перепроходженні. Особливо сильно це помітно у чистому небі. Розробники намагалися якось розширити ігролад, додавши механіку війни угруповань та додаткових квестів у стилі «знайди 3 флешки». Але спрацювало це в цілковито зворотному напрямку. Замість того, щоб давати якесь різноманіття, вони зробили і без того заточену на шутер частину до стобіса нудною. Тінь Чорнобиля, у свою чергу, занадто лінійна, а єдиною можливістю якось урізноманітнити проходження – це виконання квестів ніпів, по типу «вбий торгового представника від Сидоровича». Або зоставайтеся на Індії Агропром та, подібно Скруджу Макдаку, плавайте в морі артефактів. Що ще потрібно сталкеру? У поклику Прип'яті вирішили повністю переглянути підхід до побічних завдань. Тепер майже всі вони є самостійними та цікавими історіями.
До того ж, інколи мають по кілька варіантів їх проходження. Об'єктивно, це робить її найкращою з усіх частин, принаймні у цьому плані. Як назло, хворобу однотипності підхопили й деякі модороби. Серйозно, не дарма кожен, хто грає в моди доволі довго, так сильно невдоволений, коли в черговий раз анонсують історію про найманця. Їх робить кожен другий, це просто набридло гравцям. Або коли робиться черговий аналог Call of Chernobyl з фріплеєм та подібними штуками. Вже є Anomaly, Dead Air, Road to the North, купа збірок від умовних стасонів на ці моди, їм немає кінця. Як сказали б маркетологи, ринок перенасичено. Залишається лише шукати дотепні вади. Он сталкер скрізь текстури провалиться, а он собака полетить у космос. Усе ж таки аномалії зони прекрасні. Або ж просто забити на все та отримувати естетичний екстаз від чудових видів Чорнобилю. Вже було згадано, що у сталкері доволі швидко можна досягнути серйозного прогресу. На середині гри у нас є все для того, щоб забути про проблеми аж до фінальних титрів. Що ж може зробити цілковито прокачаний герой, окрім як лінійно слідувати за сюжетом? Та нічого. Куди ще можна рухатися? Тільки на штурм ЧАЕС або евакуацію з Прип'яті. І найби така проблема зустрічалася тільки в оригінальних частинах, вони не були спрямовані на фріплей. Що ж у такому разі можуть запропонувати моди, які його додають? Ще більше проблем. Бо для модмейкерів фріплей – це зазвичай повторювані другорядні квести та додавання купи предметів. Так, ми додамо ще більше зброї, а те, що ми будемо використовувати лише якусь одну імбову зброю, бо про баланс усієї тієї зброї ніхто не думав, це пофіг. CD Projekt Red, наприклад, не мали на меті зробити фріплей, але це не завадило їм відняти у гравців сотні годин життя на проходження необов'язкових квестів історій та різних активностей. Не завадило це і BioWare у їх Dragon Age'ах та Mass Effect'ах. І Stalker має всі можливості зробити цікавим дослідження світу та навіть заохочувати це. Банальна робота над другорядними історіями, різні активності, як ото зачищення ліг мутантів або містичні флешбеки від зони в певних місцях, та навіть більше зусиль в плані війни угруповань, усе це розбавить ігролад. А якщо додавати звичайнісінький кооперативний режим, це вже величезний крок вперед. Щоб там не казали в трейлері другої частини про відсутність дружби в зоні, досліджувати її в компанії набагато приємніше, аніж самотужки. Ще є один бонусний момент. Усі 3 частини Сталкера після того, як ти награєш 100 годин, стають аж занадто казуальними. З цим мало що можна вдіяти. Модмейкери, наприклад, кидаються з одних крайнощів у інші, а саме в невиправданий гардкор. Зізнайтесь, що умовний NLC не раз вам підпалював 5-ту точку навіть без сирників для багаття. Розв'язання проблеми полягає у досконалому балансі, який досягти не те, що складно, це задача для справжніх професіоналів, яким буде просто необхідно створити круту систему Alive, яка дійсно створить симуляцію живого світу, а не симуляцію смішних курйозів та збісілих ніпів. Їм потрібно буде зробити величезну роботу над побічними квестами, зробити з них не просто біганину за флешками, зачисткою аванпостів або пошуків знаків питань на ігровій мапі. Робота над помилками оригінальних частин, мабуть, є необхідністю для нової команди ЧСК Game World, і ми щиро сподіваємося, що вони її провели та зроблять все як слід. Звісно, озвучена нами це лише концепція і набір хотілок, і зрозуміло, що не всі ці ідеї є комерційно спроможними, на це варто зважати. Але чи вдасться розробникам Stalker 2 утримати баланс між бажанням спільноти та комерційною доцільністю? Хоча навіть не так, бо це питання не головне. Чи дадуть розробники можливість модерам гнучко налаштовувати гру та додати всі ці речі самим? Кожен з нас вже намагається уявити Stalker 2 у своїх думках, але не забувайте, що не варто будувати ілюзій про ідеальний Stalker 2. Ніхто ж не хоче розчаруватися на релізі, правда?